Ви знаєте, не можна бачити тільки негатив, і я об'єктивно у цій ситуації і у багатьох попередніх бачу поки що дуже такий прагматичний позитив. Кожен виклик, кожен іспит, який закидує влада українському суспільству, українське суспільство ще не програло. Ще не програло жодної битви за існування вільної української нації, ще не програло жодної битви за вільне воєвиявлення. І ми не живемо за парєбріком, ми не живемо у диктаторських картопляних фюрерських державах. І саме це і є наслідком того, що українці готові боротись за свої права. Українці будуть готові боротись за свої права. І пасіонарна частина суспільства поки що достатня для того, щоб продовжувати захищати себе і своїх близьких. І головне, свої інтереси. Ми показали, і більшість хлопців, дівчат продовжують на фронті доводити, що Україна понад усе. Для українців це спосіб мислення та існування, а не просто гасло. Так само і ми, знаходячись тут, умовно кажучи, в тилу і боронячи так само тільки вже спини наших захисників, не маємо права здавати українські інтереси, не маємо права відступати і не маємо права дозволяти топтатись по здобуткам вільної України, по здобуткам Майдану, по здобуткам війни на Сході, тому що саме це нас об'єднує, саме це формує нас як націю, а не просто як дійсно якийсь нарід, якому можна сказати, і він все проковтне. Так не буде. Тому, друзі, ще раз дякую, що не залишайтесь байдужими, це дуже важливо зараз і для хлопців, і для кожного з нас, для кожного з вас. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Я запрошую до слова Данила Брус. Друзі, всіх вітаю! Слава Україні! Знаєте, є одна ознака, яка вказує на те, що звичайна влада починає перетворюватися на владу боягузів, і такій владі залишається недовго до її дострокового фінішу. Це стається тоді, коли влада починає боятися свого народу, починає боятися сильних, справедливих людей, які готові її захищати. Так жили у Радянському Союзі, про який сьогодні ми, до речі, згадуємо лише у минулому часі. Так жили за режиму Януковича, який, я думаю, всі пам'ятають, як і чим закінчився. І сьогодні таку політику намагається проводити Володимир Зеленський. Володимир Зеленський знову в черговий раз пішов у наступ на ветеранів, на добровольців, на патріотів, націоналістів. І здавалося б, чому він це робить? Насправді, відповідь на це питання дуже проста, тому що всі ми бачимо провальну політику Зеленського, і своєю політикою він спровокував собі дуже у лапках веселу осінь. Він неодноразово продавав українські інтереси, продовжує їх продавати і буде продавати. І через це українське суспільство цілком логічно, цілком послідовно може перетворитися у порохову бочку, якій потрібно буде лише іскра для того, щоб вона вибухнула. І Володимир Зеленський вирішує, що справді набагато легше ці іскри намагатися загасити зарання, аніж потім робити так, щоб ці іскри і цей вогонь його змів з України. Але всі ми прекрасно пам'ятаємо, що відбувалося під час Революції Гідності, і всі розуміють, що якщо намагаються загасити одну іскру, запалюються сотні і тисячі інших іскор, і ці іскри перетворюються у вогонь, який спалює все на своєму шляху. Тому, друзі, ніхто, окрім нас самих, не зможе відстояти свою честь, свою гідність, ніхто не зможе, окрім нас, відстояти правду. Тому хлопцям, нашим побратимам потрібна підтримка, і сьогодні ми повинні зробити все, щоб вони її відчули. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава Україна! Україна! Понад усе! Один за всіх! Дякую. Центрального штабу партії «Національний корпус» Максима Жоріна. Вітаю всіх, друзі!
В першу чергу хочу дійсно подякувати всім, хто сьогодні прийшов підтримати хлопців, адже ми всі чітко розуміємо, що завтра членом якогось угрупування може стати кожен з нас. Але давайте будемо відверті. Ми вже є членами цього угрупування. Угрупування українців, ветеранів, волонтерів, патріотів, які борються щодня за Україну. Вчора ми побачили спробу звичайного такого тупого накату від СБУ на ветеранів. Зробили це через звичайну сфабриковану справу через СБУ. Вони, мабуть, хотіли нас залякати. Можливо, вони хотіли поставити нас тіло. Але вони забули одну річ. Ми з ними абсолютно різні. Вони ніколи не зрозуміють і вони ніколи не знають, що таке по-справжньому воювати. Вони не знають, що таке йти до кінця. Вони не знають, що означає побратимство. Вони не знають, що означає батьківщина. В той час, коли ми все своє життя боремось. Боремось на вулицях, боремось на фронті. Все своє життя ми боремось за свої родини, за своїх близьких. І на відміну від них ми знаємо, як захищати своїх людей. Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Слава Україні! Героям!